Запрошую всіх до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Пресвята Богородице, спаси нас. Вітаємо всіх учасників катехези. Ви трохи вітайте, бо так виглядає, що нас тут 10 чоловік. Так що вітаємо всіх учасників катехези. І сьогодні 10-й розділ першого послання апостола Павла до коринтян. Апостол Павло у цьому розділі, бажаючи відкрити для нас щось дуже особливе, як рівно ж так само для мешканців тогочасного Коринту, для новонавернених християн, звертається до подій Старого Завіту. Для того, щоб показати, що у Старому Завіті існують певні прообрази того, що сповниться у Новому Завіті. Ось такі начерки майбутнього сповнення. Це також нам, християнам, є дуже важливо збагнути, бо у сучасному світі ми часом можемо зустріти тих людей, які кажуть, а взагалі нащо нам Старий Завіт? Нащо нам взагалі читати Старий Завіт, якщо ми живемо в Новому Завіті? І нащо нам взагалі читати про те, що там Бог робив з тим ізраїльським народом? Ще інших зустрічаємо, які кажуть, то напевно самі жиди собі написали таку книжку, нам, українцям, її не треба. І тоді ми, як християни, мусимо вміти їм про це сказати. Що автором Святого Письма не є людина. Автором Святого Письма є Бог, який кличе людину для того, щоб вона у співпраці з Богом написала те, що нам, як християнам, є дуже важливе. Бо Святе Письмо має різних авторів. Не тільки Мойсея, де ми кажемо про п'ятикнижжя Мойсея, але так само Давид, так само Соломон, так само є дуже багато різних авторів, які під натхненням Бога написали нам це, що ми сьогодні називаємо як канон Святого Письма. А чому це так важливо? Бо ми, люди, змінюємося. Ми змінюємося в обставинах життя. Хоча, якщо так подивитися уважно до людини, то людина завжди залишається впертою у своїх гріхах. Але що є у Святому Письмі незмінним? Є незмінний Бог, який навіки є той самий. А тому, читаючи стосунки Бога з ізраїльським народом, ми можемо пізнати не тільки ізраїльський народ, в якому не так забагато є чим захоплюватись. Але передусім пізнати Бога, який до того ізраїльського народу ставиться з такою великою любов'ю. Бога, який об'являється не лише їм, але через них цілому людству. А тому ми можемо пізнати, яким є Бог. Тому апостол Павло у 10-му розділі починає відкликатися до події, яку ми з вами дуже добре знаємо. До виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі. І апостол Павло покликається на подію минулого, щоб певним образом показати все те, що тепер сповнюється у реальному часі, у Коринті, а так само і в нас. Бо те, про що пише апостол Павло, це не лише про минуле, це про теперішнє. Теперішнє, яке було тоді там, і теперішнє, яке є сьогодні тут.
Бо вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі – це було вихід від рабства до свободи, до моменту, в якому вони почулися не підвладні фараону, але підвладні Богу. І є дуже цікавий момент. Ніде немає в Святому Письмі записано, що там у Єгипті вони бунтувалися проти фараона. Вони були незадоволені, вони нарікали, вони казали, що це рабство, їм його досить, але вони не бунтувалися. І дивно, той самий народ, досвідчивши дію Бога, який переводить його через Червоне море, відтак починають з часом не просто на Бога нарікати, вони стають людьми, які проти Бога бунтуються. І це апостол Павло пробує нам сьогодні в цьому розділі зрештою пояснити. Апостол Павло робить певну паралель. Так як Бог вивів їх з єгипетської неволі, так виводить людство з рабства первородного гріха. А тому апостол Павло так дуже гарно це пояснює. Щоб вийти з рабства, треба перейти певний обряд ініціації, тобто такої трансформації. Ти мусиш стати іншою людиною, ніж ти був перед тим. Тобто перейти від минулого життя і увійти у нове життя. А для того мають бути сповнені такі три елементи. Це те, що ми з вами вже пережили. Кожен з нас пережив, напевно, в більшості ми пережили у своєму дитинстві. Ми, напевно, може більше це пережили тоді, коли хрестили своїх похресників, чи ви, коли хрестили своїх дітей, може більше пережили цей момент хрещення. Але які три елементи повинні були бути? Ну, перше, мусила бути особа, яка хрестила. У нашому випадку, напевно, в більшості це був священник. Ну, хіба би хтось був у небезпеці смерті, і десь там в лікарні хтось когось охрестив, але священник хотів, напевно, би мусив це доповнити. Тобто, мусить бути особа, яка хрестить. Друге, мусить бути ласка Бога. Бо священник є лише знаряддям Бога, який виконує те, що йому поручено. А третє, мусить бути вода, тобто матерія. Щоб ми сьогодні не вдавалися у поняття матерії, форми, де є матерія, де форма, що то означає, бо тут треба би було вам робити цілий богословський виклад. А наразі просто скажу, щоб ми це зрозуміли так трохи по-простому. Чим є вода у хрещенні? Це є видимий знак невидимої Божої ласки. Це важливо запам'ятати, чому? Бо тоді, коли будуть вам посвячувати, наприклад, вашу квартиру, ваш будинок, то буде те саме. Священник буде ставити знаки Святого Христа, буде кропити священою водою, і це буде видимий знак невидимої Божої ласки. І це саме відбувається, як апостол Павло тепер каже, в Мойсеєвому хрещенні. Цікаво. Апостол Павло пропонує нове поняття – хрещення Мойсея. А на чому воно полягало? Тобто, першим у ту воду, яку вони перейшли, мусів, напевно, увійти Мойсей. Уявіть собі, ви би, напевно, ніколи так само стоячи перед морем, яке розступилося, і хтось би вам казав, ну давайте вперед, ви би сказали, ні-ні-ні, ти то розсунув, ти тепер йди. Ми подивимося, ми будемо тебе наслідувати. Це дуже важливо, бо ми так люди діємо.
Тому і нам Христос каже, що ми маємо наслідувати Його. Апостол Павло скаже, наслідуйте мене, як я Христа. Розумієте, ми вперед, ви за нами. Тому священник у церкві стоїть тут, а ви за ним. Він веде, а ви за ним. Це саме було тут, бо Мойсей мусів перший увійти. А вони пішли за ним. І це знову є певний такий прообраз того, що Христос помер і воскрес, щоби ми, які є охрещені у Його смерть і воскресіння, були певні того, що якщо ми охрещені, і якщо ми живемо Христовим воскресінням, то маємо певність свого воскресіння. Чому? Бо Христос воскрес. Апостол Павло дуже гарно скаже, якщо би Христос не воскрес, марною була би наша віра. І тому Христос не мов би так само, тому апостол Павло то порівнює. Мойсей пішов вперед, вони за ним. Христос пішов вперед, і ми за ним. А ми за ним куди? У воскресіння. У вознесіння до неба. Чому? Бо ми в нього є зодягнені. І нас чекає те саме. І тому у діленні святого таїнства хрещення є дуже гарний момент. Сьогодні ми маємо його таким трохи символічним. Коли ми воду ставимо над головою дитини і зверху поливаємо водою. Тобто вода є над головою. А ви знаєте, що колись було хрещення через занурення? Тобто це був той самий момент. Вода була над головою. Тільки тої води було більше. І це був момент того, що коли людина занурюється у воду, це є, а не маючи можливості під водою дихати, людина немов би вмирає. А тоді, коли виходить з води, воскрешає. Вона вмерла і воскресла. Тому хрещення через занурення має той символізм. Людина вмерла для світу і воскресла для Бога. Для християнського життя. А це вже інша людина. Хтось собі скаже, ну то так можливо? Кожен з нас, хто був на святій землі і занурювався у води Йордану, де священник часом занурює паломника у ту воду, переживає дуже подібний момент. Багато просто мають панічний страх зануритися в воду. Але тоді, коли виходять, то кажуть, можливість дихати. Це можливість нового усвідомлення, переосмислення чогось. І тому Мойсеєве хрещення є певним знову прообразом, нарисом того, що стається у християнстві. А для того ми так само розуміємо, мусило бути три елементи. А тому апостол Павло каже так, що всі вони ходили під хмарою, та? Ну, то означає. Але спершу мусили зануритися, хтось мусив їх занурити, не мов би в такий спосіб у води Червоного моря. І то був Мойсей. Він перший пішов і за ним пішли. Води були зліва, справа. Тобто вони йшли для того, ну це було певного роду занурення, небезпека смерті. І усвідомлення того, що Бог дає життя. Друге, це ласка Божа, яка була у хмарі. Під хмарою ходили, хмара їх вела. В день хмара, щоб на них сонце не світило, щоб їм не було так горячо, щоб вони могли йти, а вночі світло, яке провадило їх. І третє, Мойсей був, особа була. Образ Святого Духа був у хмарі. Вода була, яка стає видимим знаком невидимої Божої ласки. Тому хрещення Мойсея є прообраз нашого хрещення з вами. А тому дуже важливо зрозуміти, що часом ми знову зустрінемо певних скептиків, які навіть читаючи цю подію у Святому Письмі, і науково не зможуть її пояснити, почнуть оправдовувати своє безбожництво. Бо ми насправді всього
не можемо пояснити. Тому ми і говоримо, що ми маємо не знання, а віру. А віра – це є щось більше, ніж знання, бо знання – це те, що можу довести, а віра – це те, що доведенню не підлягає. І ми тоді не раз дітям пояснюємо, їм то важко пояснити. І діти тоді кажуть, ну як так є, що ми щось не бачимо, а воно існує. І ми тоді пояснюємо дуже просто. Ну, слухай, а повітря, яким ти дихаєш, та як ми кажемо, кисень, він є? Діти кажуть, є. Ти його бачиш? Ні, не бачу. То як можеш довести, що він є? І тоді діти починають розуміти, якщо я не бачу кисню, а ним дихаю, то так само стається і тут. Є певні речі, яких я не бачу, але вони існують. І то так, щоб ви добре то запам'ятали, колись одного разу дитина верталася з катехізації, біля неї йшов собі чоловік, питається, ти звідки йдеш така щаслива? А вона каже, йду з катехізації. Ну і що вам там не є таке розказували? Вона каже, розказувати таке гарне нам, я так подивляю Бога. За що ти його подивляєш? Каже, за те, що Господь Бог перевів ізраїльський народ через Червоне море. Знаєте, то так, напевно, було цікаво. І та дівчинка так по-дитячому тому заскорузлому безбожнику починає розказувати. Розумієте, то, напевно, так було цікаво. Ті рибки були справа, зліва. Вона, як дитина, собі почала це уявляти, як в акваріумі, знаєте. І то Господь Бог так, як то шкло, я так тримав, то тут ті хвилі, а вони так ішли. Вона й каже, та перестань. Знаєш, що я тобі скажу? То ні, то там є, на Червоному морі, то є такі стежки, там така мілина. Була мілина, трохи вітру з пустині, трохи туди-сюди, ті хвилі так роздули, та й вони пішли собі. Вона каже, точно? Він каже, та я тобі кажу, то так науково сьогодні доведено. Вона каже, то я ще більше Бога подивляю. Ну а за що ти його ще більше подивляєш? Якщо там води було по кісточки, розумієш? Вона каже, от з тої причини і подивляю. Який Господь Бог є великий, що у воді по кісточки зумів втопити ціле військо фараона з їхніми конями і колісницями. О, власне це. Що тепер апостол Павло хоче їм пояснити, розумієте, Божа ласка діє в вашому житті. А тому, що сталося після того, коли вони перейшли це Червоне море? І він починає їм представляти подорож євреїв по пустині. Як приклад для навчання християнського. Бо кожен християнин йде рівно ж так само дорогою свого життя через пустиню світу. А тому потребує чого? Божої ласки. Для чого? Щоби зберегти своє життя на землі. Бо це дуже важливо. У цьому світі не загубитися, залишитися християнином, бо від цього нашого життя залежить наша вічність. Ми не можемо сказати, що це життя нічого не варте. Ні, воно дуже багато чого варте. Бо від того, як ми проживемо це життя, так будемо у вічності. Один священик в підпіллі колись сказав таку дуже гарну фразу. Як дерево впаде, так буде лежати. Як собі людина заслужить, так буде вмирати. Розумієте, це той момент дуже важливий. І про що каже апостол Павло в цьому розділі? Що Бог робить? Бог кормить їх у пустині манною і водою зі скелі. І апостол Павло знову тепер починає нав'язувати, що цією скелею є Христос. І він сьогодні кожного з нас у християнстві кормить своїм тілом і своєю кров'ю. Тобто, ми мусимо тепер подивитися,
через певну таку ретроспективу для того, щоб подивитися на цей камінь, з якого вони п'ють воду в пустині, як на Христа, який сам каже, що він є наріжний камінь. І окрім того, ми, коли дивимося на нього як на наріжний камінь, розуміємо, що на Голготі, коли пробили його бік, витекла кров і вода, і це є свідоцтво того, що Христос нам каже у Євангелії. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, тобто є тіло і кров, має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. І далі, про що каже нам Христос в Євангелії від Івана? Він каже так: батьки ваші їли манну в пустині і померли. Але той, хто їсть моє тіло, не помре. І дуже важливо зрозуміти, що хрещення і миропомазання для християнина не гарантують спасіння. Це лише святі тайни втаємничення у християнство. Навіть при святій Євхаристії, аби, наприклад, якщо когось хрестять в дорослому віці, то не тільки уділяють хрещення, миропомазання, а відразу ще уділяють йому Євхаристію, як святу тайну. Чому? Бо це є свідоцтво того, що цей чоловік, ця жінка, ця людина, отримуючи хрещення, отримала обмиття не лише тільки з первородного гріха, але й з усіх гріхів, які вчинила ця людина до моменту хрещення. І коли я не раз розказую комусь старшим про те, що то така ласка, то так часто можу почути, то так добре. То так добре, людина тільки нарішила, потім охрестилася, то все змилося. То добре. Слухайте, насправді це добре. Це добре, бо ми сьогодні маємо таку саму можливість піти до тайної сповіді і отримати це добре. Прощення наших гріхів. І знову стати чистими, як тайні хрещення. Це насправді добре, але так багато людей не хочуть з того добре користати. А тому є замало, насправді, у нашому житті бути охрещеним, бути миропомазаним, прийняти Євхаристію. Людина у своєму житті має навчитися передусім Бога перепрошувати за свої гріхи. І хтось колись дуже гарно сказав, що Бог не втомлюється нам прощати. Тому важливо, щоб ми не втомлювалися про це Його просити. Тому в часі хрещення, миропомазання, коли прообразом у Старому Завіті був цей перехід через Червоне море, і вони вийшли через це море до нового життя, до своєї свободи, отримали ласку стати новим народом, вільним і Божим. І так цікаво. Всі, що вийшли з Єгипту, це прийняли. Бо не є написано, що хтось став на березі Червоного моря, всі пішли, а він сказав, я вертаюсь назад. Ні, були ті, які з Єгипту не вийшли, то правда. Але вже як вийшли і побачили, що всі пішли через Червоне море, нема нікого, хто вертається назад. І тут є ще одна цікава річ. І апостол Павло нам про це каже, то 10 розділ, 5 вірш, що вони це прийняли, але загинули у пустині. Розумієте? Бо почати жити по-новому – це жити не минулим, але майбутнім. Вони загинули чому? Бо вони не захотіли стати новими. Прийняти прийняли, а стати не захотіли.
І це певного роду прикра дійсність. Я сьогодні дуже часто чую про те, що, навіть якщо ми візьмемо всіх людей, які існують на земній кулі, то, напевно, є більше невіруючих, ніж віруючих. Я не знаю, чи хтось робив таку статистику, але тих людей, які хочуть спасіння, є завжди менше, ніж тих, які не хочуть. Тобто спасіння би хотіли отримати всі, але нічого не хочуть робити для того, щоб отримати спасіння. А ціна спасіння не стала дешевшою. Христос нам виразно це каже в Євангелії. Хочеш ти за мною? Зречися себе. Бери свій хрест, іди за мною. Христос не каже, слухай, тобі вистачить мене прийняти і все. Ні, ти мусиш прийняти і сповнити своє покликання у своєму житті. Взяти свій хрест, а не Христа хрест. Христос не очікує, що ми будемо вмирати на хрестах. Він очікує, що ми сповнимо своє покликання, до якого Бог покликав нас у цьому світі. А й покликання ізраїльського народу також було в пустині. Воно мало певну мету. Вони мали стати народом, на який би мали всі дивитися і казати, дивись, як Бог за них дбає, яким великим є Бог ізраїльтян. Якщо вони насправді є такі багаті і щасливі, то ми хочемо такого Бога. Натомість, коли дивилися на цей народ, який був недобрий, бунтівний, зажерливий, годі було там побачити сповнення цього Божого покликання. А тому завжди пам'ятаємо, що насправді мало людей йдуть дорогою спасіння. Тому Христос нам говорить про вузьку стежку. Ми чомусь так собі завжди уявляємо, що та стежка є така вузька і десь в горах. Така, знаєте, що так треба йти, не раз тримаючись за край якоїсь скали? Та ні. Вона вузька не через те, що вона по природі вузька. Вона вузька через те, що по ній ніхто не ходить. По дорозі, по якій ходять, то втопчуть все. А по дорозі, якій ніхто не ходить, є маленька стежка. Тому це поняття і дуже має стати для нас зрозумілим, що ми навіть, скажімо, в своїх родинах, то можемо сказати, що так не забагато людей йдуть дорогою до Бога, то так часом топчуть свою дорогу в протилежному напрямку. І тому дуже важливо зрозуміти, що Бог хоче спасіння всім, але не всі хочуть Божого спасіння. І тому, дивіться, цікаво, що з Єгипту вийшли тисячі, а до обіцяної землі, до Ханаану, з тих, що вийшли з Єгипту, увійшло тільки двоє. Розумієте, яка велика різниця між тими, хто вийшов кількісно, і тими, хто увійшов? Двоє. Це Ісус Навин і Халев. А всі інші, які разом з ними увійшли до обіцяної землі, це вже ті, які народилися в Єгипті. Це ті, які не народилися в Єгипті, це ті, які народилися в пустині. Ті, що народилися в Єгипті, померли, а ті, що народилися в пустині, народилися кочівниками, але вже не рабами. І це мав стати насправді інший народ. Але вони успадкували від своїх батьків невірство, бунт і зневагу, а тому такими залишилися, як ті, хто погинули. Апостол Павло в цьому розділі дуже цікаво каже нам, що це є написано тепер нам на навчання. Щоб ми з того навчилися. І це має бути християнам як приклад, що лихого не пожадали.
Ну, тепер, щоб зрозуміти про лихе, яке ми маємо пожадати, то, напевно, треба, що є лихе, то ми знаємо. Але тепер, що таке є пожадання, то мусимо зрозуміти. Перше, на що треба звернути увагу, це, що таке пожадання. Це момент, коли в якому людина хоче мати те, що вона мала, але тепер не має. Або те, що вона досвідчила, а тепер не може. Вона знову це пожадає. Або хтось і має, а я цього не маю. Я починаю це пожадати. І апостол Павло тому і каже, що кожен має свою іншу пожадливість. Хтось мав, тепер не має, пожадає. Хтось не мав, бачив, що хтось мав, пожадає. І тому ця пожадливість, як нам напише апостол Яків у першому своєму розділі послання, напише так, що пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. А гріх здійснює і породжує смерть. Як це пояснити? Ну, уявіть собі, що хтось хоче щось дуже сильно те, що має хтось інший. Що та людина робить? Вона починає над тим думати. Вагітність триває певний період часу, тому пожадливість завагітнівши починає розвиватися. І ця людина починає думати, ну може я буду більше працювати, або то. А врешті каже, та що я буду себе мордувати? Я вкраду це. Пожадливість завагітнівши здійснила гріх крадежі, а апостол Яків каже так, а здійснений цей гріх породжує смерть. Як кожен гріх веде до смерті. Тепер, чого пожадали вихідці з Єгипту? Як ми читаємо Святе Письмо, то розуміємо, за чим вони тут жили. За цибулями і м'ясо, яке вони мали в Єгипті. Вони не мали там свободи, але мали вдосталь м'яса і іншої ярини. Вони цього прагнули. Вони мали... Тепер не мають, мають лише манну, воду зі скелі. Як нарікали, казали, що м'яса хочуть, Бог їм птиці послав, мали м'ясо. І далі нарікали, чому? Бо вони хотіли м'яса єгипетського. А воно було, напевно, інше. І апостол Павло тепер пояснює таку причинно-наслідковий процес. Є причина, є наслідок, і це процес. Так, як це відбувалося в євреїв. І він починає говорити нам таку дуже цікаву річ. Що вони спочатку наситилися, їли і пили, потім забавлялися, а відтак створили собі золотого тельця. Бо те, про що пише апостол Павло, то якраз про цей момент. Якому почали віддавати честь як Богу, тобто знову повернулися до свого ідолопоклонства. І тут є дуже важливо зауважити, ніколи про це не забудьте. Вони не були людьми, які були Божими людьми і стали ідолопоклонниками. То не так. Вони в Єгипті були ідолопоклонниками, Бог їх перевів через Червоне море. І вони стали немовби Божими дітьми. А тепер через те, що не хотіли пізнавати Бога, бо це складно, вони вернулися до свого ідолопоклонства. Тобто, це не був такий момент, що вони були євреями, вони мали заповіт з Господом Богом, жили тим, що Авраам їм колись переказав, Ісаак і Яків, а потім вони стали ідолопоклонниками. То не так. Вони прийняли це, змарнували це, стали ідолопоклонниками, Бог їх перевів, щоб вони стали народом, який знає Бога, а вони вернулись до свого ідолопоклонства, до того, що вони недавно робили. Чому апостол це пише? Бо те саме відбувається з новонаверненими християнами в Коринті. Вони ще півроку тому назад могли бути ідолопоклонниками, тепер вони охрестилися, прийняли християнство,
А тепер що вони можуть зробити? Вернутися назад до свого ідолопоклонства, коли не захочуть пізнавати правдивого Бога. А тепер те саме є і з нами. Ми живемо в еру, в якій охрещені люди ніколи ще не стали християнами. Розумієте? Вони були охрещені. Ніколи не стали християнами. Вони перейшли через Червоне море, але вони не стали новим народом. І ми таких християн називаємо номінальні християни. Він охрещений. Він згадує про своє хрещення тоді, коли приходить для того, щоб може взяти шлюб, бо його до цього заставляють, і починає шукати своє свідоцтво про хрещення. Бо щось єдине, що йому лише залишилося з його християнства, це свідоцтво про хрещення. Він більше про те християнство нічого не знає. Він ще не став християнином. А тепер? Давайте задамо собі запитання, а ким були батьки цього такого християнина? Та це ті, які вірили в такі передання, які передавалися від бабці до внучки, що поки дитину не охрестять, її з хати не можна виносити. Вони жили за бубонами. Вони хрестили дитину тільки через те, щоб її вивезти гуляти. Бо як не охрестять, то гуляти не можна, бо хтось подивиться криво, і дитина, не знаю, що там з нею буде, та буде щось їй зле. І розумієте, і вони тим жили. А ще чим жили? Ну, слухайте, так просто. Вони жили тим, що по телевізорі показали їм і розказали про такі поняття, які вони не чули, про енергетику. Це батьки, які виростали на екстрасенсах по телевізорі, які заряджали енергетичну воду. Це люди, які жили у темряві, повні страху і пережиття. Бо хто дивився колись екстрасенсів по телевізорі? Хворі. Здорові не дивилися. А хворі дивилися і казали, то напевно поможе. Руками махає, енергетикою заряджає. Люди добрі, нові поняття. Розумієте, сьогодні їхні діти чують про медитацію, нове поняття, і кажуть, то так круто. А ми у християни, у церкві спочатку християнства маємо практику медитації, роздумів, перебування в присутності Бога. Але той бідний християнин ніколи про це не чув. Він сьогодні шукає це в інших практиках різних релігій, і це йому виглядає щось таке, як відкриття нової галактики. А насправді це нічого нового. Бо цей чоловік живе у темряві. І коли ми починаємо йому говорити про світло або показувати світло, людина, яка ціле життя прожила в темряві, зустрічаючись із промінчиком світла, закриває очі і тікає в темряву. Чому? Бо це болить. Це резать очі. Це болить. Уявіть собі, що я говорю про людей, які є тут, які мали поруч з собою церкву, можливість щось чути. Але уявіть собі, що люди жили у темряві, де не було церкви. Де їх охрестили, бо десь там возили за пару десятків кілометрів, охрестили, назад привезли, і це був початок і кінець їхнього християнства. Тому, насправді, темрява має різну природу. Але темрява душі – це темрява, яка веде однозначно до погибелі. Я сподіваюся, що ви не забули вчорашнього Євангелія про Хананейку і пам'ятаєте, де вона живе. Вона живе на території ідолопоклонників. А наслідком ідолопоклонства стається те, що її дочка є опанована бісом. А ми знаємо, що з іншого фрагменту Євангелії, коли батько біснуватого сина приходить до Ісуса,
і розказує, на чому полягає ця біснуватість, що цей дідько кидає його сина то в вогонь, то в воду, і там є дуже гарно записано, для чого? Щоб його погубити. І це важливо деколи сьогодні насправді пригадати іншим, що біснуватість веде до смерті. Але вона веде через ідолопоклонство. Тому апостол Павло починає поволі підсумовувати те, що він говорить. Каже, з чого починається твій зріст або твій упадок? Він починає з чого? З чого почалося ідолопоклонство ізраїльського народу, з того, що я щойно згадав? Вони їли, пили, насетилися, відтак створили собі тельця, відтак йому почали поклонятися. Тому ситість життя веде до ідолопоклонства, яке у свою чергу веде до зради Бога. Бо ідолопоклонство – це зрада Бога. Чому так? Бо коли ми читаємо цілий Старий Завіт, ми розуміємо, що Господь Бог до цього народу відноситься як до своєї возлюбленої. Тому повстає пісня пісень, де описано любов Бога до народу. Він так її любить, цей народ. І коли цей народ поводиться як повія, бо то вибирає одного божка, то іншого божка, то Бог це називає зрадою. І про одну із таких подій, яка привела до великого винищення, про що апостол Павло пише, це була так звана ритуальна розпуста перед ідолами і для ідолів. І за це Бог наказав винищити їх. І в один день, то що пише нам апостол Павло, та в один день полягло їх у кількості 23 тисячі. Насправді, книга чисел, 25 розділ, 1 по 9 вірш, пише, що полягло їх 24 тисячі, а не 23. А це означає, що той, хто переписував цей лист, просто помилився. Але це саме та подія. Але ця історія є дуже цікавою. Бо відбулося в очікуванні війни. Тобто я вам так коротенько лише пригадаю. Ізраїльський народ іде до обіцяної землі, вони мають перейти через певну територію. Той цар тої території не хоче їх пропустити. Він кличе віщуна, який має кинути прокляття на ізраїльтян, так далі, так далі. Нічого не виходить. І він розуміє, доки з тим народом є Божа опіка, вони війни з ним не виграють. А тому цей цар вдається до такого певного способу. Давайте ми тих чоловіків заберемо, закличемо їх до ритуальної розпусти перед богами. І це буде певного роду зрада Бога. А тоді Бог від них відвернеться, а коли вони не будуть мати Божого благословення, ми дуже легко їх знищимо. А тепер повернімося до сьогоднішнього нашого життя. Сьогодні знову так багато нас хочуть позбавити Божого благословення. Тому сьогодні пропагують ідолопоклонство, бо розуміють, що той, хто є ідолопоклонником, є зрадником Бога. А тому нам сьогодні пропонують так часто ярила якогось, нам пропонують Дажбога, нам пропонують всіх тих ідолів, яких колись святий Володимир втопив у Дніпрі. Віки минають, а технології залишаються сталими. І тому насправді ми дуже це мусимо собі запам'ятати, що ми з вами мусимо бути людьми, ті, які будуть випрошувати у Господа Бога для свого народу благословення. І може справді торгуватися, будемо з Господом Богом, починаючи з 50-ки до 10-ки, як за Содому і Гомору.
Бо може насправді тоді дуже важливо буде зрозуміти, що якщо ми здамо позиції дітей Божих, і наше суспільство стане язичницьким, ідолопоклонним, ми загинемо. І тому дуже важливо справді сьогодні не мовчати. Не мовчим за наше християнство. Ми маємо бути світлом для світу. Не ставаємо людьми такими дуже толерантними в тому, що коли нам хтось розказує про богів, ми будемо мовчати і скажемо йому ні-ні. Ну ти маєш право вірити, в що ти хочеш. Ні. Запитаємося таку людину, чи вона хрещена. А тоді розкажімо тій людині, що вона зробила. Вона потоптала своє християнство. Це, знаєте, це такий момент, коли насправді Божий дар людина кидає Богові в лице. Якщо ми маємо таких людей біля себе, то нам годі сподіватися Божого благословення. І що стається тоді, коли отак людина діє по відношенню до Бога? Це те, що сталося далі з ізраїльським народом. Вони почали зневажати Бога. А коли людина починає зневажати Бога або когось іншого, тоді, коли вона має свій план, він не стає реальним, і тоді людина починає шукати винних. Це те, що було в раю, це те, що було з ізраїльським народом, які хотіли, вже Бог пообіцяв їм обіцяну землю, вже перевів їх через море, веде через пустиню, довів до обіцяної землі і каже: «Ідіть». Вони посилають розвідників, ті вертаються назад, кажуть: «Так куди нам до них?» Бог каже: «Йдіть, я з вами, розумієте, я вас стільки, ви пережили стільки моментів, ви бачили мою потугу перед фараоном, ви бачили, що я зробив з Червоним морем, ви бачили все те, що я робив в пустині, йдіть». Вони починають один одному розказувати: «Та де ми дадемо ради, ми то, оце те саме, що з нами». Ми починаємо один одному розказувати: «Та ми не дамо ради, та ми нічого не маємо, ну». Бог каже: «Йдіть, але йдіть в правильному напрямку, ми не дамо ради». І Бог тоді що може зробити? Нічого. Бог там каже: «Слухайте, розумієте, йдіть в правильному напрямку, ставайте побожними, святими, я з вами». А ми йдемо в неправильному напрямку. «Та де ми не дамо ради? Ми дотепер чудо Божим живемо, і ми не дамо ради». Ну. І ми починаємо надіятись на кого? На всіх, тільки не на Бога. І з ними то саме стається, що вони перепочинають тоді надіятись на себе. То Бог каже: «Ні, то ні, ні. То вертайтеся назад». І вони тоді кажуть: «А ні, тепер ми підемо». Не коли Бог казав «підемо», тепер ми підемо. Пішли, і що? Їх звідти вибили, тікали далеко і 40 років по пустині ходили. І що ті люди роблять? Нарікають. Вони так починають нарікати. Коли починає людина нарікати? Коли вона вважає себе абсолютом. Я абсолютно права, я абсолютно правий. Я мудріша, мудріша за всіх. Чому починає нарікати? Хто так робить? Нарікає. Бо то хто так робить? То я так не роблю. Хто так робить? Така людина нарікає. Нарікання – це свідоцтво того, що людина починає ставити себе вище за інших. І подивіться, що робить той ізраїльський народ. Вони ставлять себе вище за Бога, починають на нього нарікати. Ми більше за Бога, ми краще знаємо. Тому Господь Бог мусить їх тепер звести на землю. А тому мусять вони відчути свою людську неміч. Починають вмирати від змій, які їх кусають. І апостол Павло про це каже. В цьому розділі він говорить тепер, що вони мусять тепер подивитися на те, що робить Мойсей. Те, що Бог йому сказав: «Вчепити мідяного змія».
І тут є дуже гарний, цікавий момент. Розумієте? Попробуйте не дивитися під ноги, коли вас жалять змії, і дивитися на мідяного змія. Чому? Бо для того, щоб подивитися на мідяного змія і не дивитися під ноги, ти мусиш повірити словам Бога. Бог тепер має стати великим, а ти маєш стати малим. І коли вони починали це робити, і це цікаво є, ти не мусиш доторкнутися до нього. Ти мусиш на нього подивитися, але подивитися як? З вірою. І той, хто з вірою на нього дивився, не вмирав. Чому? Бо Господу Богу не треба людей, які доторкнуться до цього. Богові треба людей, які повірять цьому. І апостол Павло далі продовжує. Як тепер вийти з того такого стану? Нарікання, ідолопоклонства, всього решта, що, про що він пише, це перестати сподіватися лише на себе. Він так каже, як ти стоїш, вважай, щоб не впав, так? Бо тобі здається, що ти стоїш. Ти стоїш тільки через те, що ти ще до кінця не був добре випробуваний, і тобі здається, що ти так все можеш. Вважай, щоб ти не впав, то 12-й вірш. Тому людина мусить перестати сподіватися лише на власні сили. Вона мусить почати надіятися на Бога для того, щоб втікати від ідолопоклонства. Тобто апостол Павло, якщо в попередньому розділі казав, ми говорили про те, що хтось ходив, казав, та мені там добре м'ясо, та я якось так до сусіда нормально піду. Він тому каже, не ходіть на капища. Не ходіть до ідолопоклонників, бо наражаєте себе на небезпеку відступництва. Тому він каже, втікайте від ідолопоклонства. Ну як це пояснити? Ну уявіть собі, є чоловік, який ціле життя був алкоголіком. Якось собі півроку дав ради, не п'є. І тоді собі каже, ну я не п'ю, до півроку не п'ю, ну рік, ну не п'ю. Каже, тепер я сильний. Я не п'ю, півроку не п'ю. Я щодня пив, тепер не п'ю. Тому я піду в бар. І там всі будуть пити, я не буду. Я такому чоловікові не повірю. То саме може статися з ними. Знаєте, це небезпека колишніх поган. Вони підуть до капища, де відбувається жертва ідолу, а воно відбувалося не тільки так тихонько, то були на розтанці. І ці люди там танцювали біля того божка, і там ще щось може робили, не може, а точно робили те, що було неприйнятне для християнина. І він тоді скаже так, я піду там, бо як там піду, таки, бо мене закусили, то з'їсти ту жертву, те жертвенне м'ясо, але я там нічого більше не буду робити. Ага. Павло каже, розумієш, ти наражаєш себе на небезпеку. Я не знаю, чи ти це не зробиш, але ти наражаєш себе на велику небезпеку. Уявіть собі, що саме може бути сьогоднішнім християнином. Час Великого посту. Приходить хтось з його родини, брат, сват, неважно, і каже, мене п'ятдесятка. Бо сороківку то я не святкував, бо то знаєш, то 40 років не святкують, бо можна вмерти, ні? То люди забобонні. А от п'ятдесятку, ну, то треба півстоліття відсвяткувати. Але піст! Ну, але слухай, і тут той стоїть перед вибором, піти і не піти. І дуже часто люди тоді приходять до священника і кажуть, отче, а що мені робити? Ну, і вони вас так ставлять, такі таке певне становище, як то до Христа, то платити це кесарю данину чи не платити, то? Ну, я тоді так завжди тобі і відповідаю, віддайте Богові Боже, а кесарю кесарю, віддайте Богові Боже, а брату, свату, віддайте то, що йому належиться. І кажуть, я то як? Ну, купи йому гарний подарок на 50 років, такий, який вартий 50 років. Привітай його, скажи, що любиш його.
але до ресторану не йде. І тут починається, ну то як, я страчуся. Там будуть такі гарні, смачні, всякі наїдки на петке, я не піду, та? Господь Павло каже, що починається твоє ідолопоклонство? Це того життя. І тоді каже, що я піду? Ну то добре. І тоді ти каже такий, отче, а можна я піду, але танцювати не буду? Я в тих моментах задаю завжди запитання, а ти любиш танцювати? Бо як знаєте, як не любить танцювати, то нема проблем, та? Як хтось має, знаєте, немає здібності до танцю. Але як хтось мені відповідає, отче, я дуже люблю танцювати, але не буду, то я не вірю. Розумієте, ще дуже багато людей собі кажуть так. Я навіть не піду оце питатися, бо я і так знаю, що він скаже. А тому я зроблю то по-своєму. Я піду, ну і буде добра музика, гарна забава, потанцюю. І далі є такий аргумент. Я і так перед Пасхою до сповіді піду. Посповідаюся. От розумієте, це такий момент, коли ми Господу Богу так дулю показуємо, знаєте? Ти Боже мені кажеш після, я тобі кажу, офіга. Я собі знаю, що я зроблю. Потім починаємо дивуватися, а чи то так нам зле, чи так Господь Бог часом нам не поможе, а чи то, ну, як ми Господу Богу показуємо дулю, язик, ну як ми такі вредні, недобрі. Ну і від собі, маєте таку дитину, яка вам постійно дулю показує, язик показує вам, що ви дурні і все решта. І, ну і ви кажете, то я такі шістки ростену. От так ми не раз так ростемо, знаєте, Бог так на нас дивиться, а ми так до нього ставимося. І тому апостол Павло каже так. Тому ти бери участь не у ідолопоклонних обрядах, а у літургії, у жертві Христа, яка є у Пресвятій Євхаристії, де всі стаємо одним тілом через прийняття одного тіла Христового. І це цікаво. Він нам говорить про те, що ми стаємо з вами одним цілим. Ми приходимо на жертву. І він каже, коли ми причащаємося з одної чаші і одного хліба, ми стаємо одним цілим. А тому, розумієш, не можеш ти ходити і там, і там. Не можеш ти бути таким і таким. І то так цікаво є для нас, знову християн, то до кінця не зрозуміло, а то як то ми так стаємо всі разом одним тілом. Святий Іван Золотоустий, на літурії якого ми були, і, напевно, ви не раз можете того не чути, але маєте вдома молитвенник. Відкрийте вдома молитвенник і почитайте ті слова, які молиться молитва, яку молиться священник перед причастям, коли розломує анця. Він говорить такі дуже гарні слова. Роздроблюваний і нероздільний, якого їдять і ніколи не з'їдають, але причасники він освячує. З одного боку, ми бачимо, як ми дробимо, але це означає, ми не можемо роздробити Бога. Він роздроблюваний, він розділюваний, але не залишається в кожній частичці цього анця, в кожній частичці, якою причащаються вірні і священник, є живий Бог у цілісності. А так само ми не можемо його з'їсти. Це означає, що Бог не піддається тлінню. Ми його їмо, але ми його не можемо з'їсти, розумієте? Але причасники він освячує. І це дуже непросто пояснити, але як так один Бог, а в кожному маленькому частинці той самий Бог? Ну, найпростіше, що ми дітям не раз пояснюємо, то кажемо так, скільки є на світі таких, ну, скільки є сонць? Одне сонце є, чи більше сонця? Ні, всі кажуть, одне сонце. А місяці які? Один, два, три? Ні, один місяць. То одне сонце, один місяць. Так, одне. А де ми можемо побачити багато сонця? Вони кажуть, ніде. Можемо. На Сихові.
Знаєте де? У шибках, коли сонце сідає, відбивається у шибках багатоповерхового будинку. Так багато сонця, але це одне сонце, яке єдине є у всіх віконках. У всіх віконцях є те саме сонце, але воно одне. Так Бог, який створив те сонце, що може відбитися у безлічі віконцях, не може зробити так, щоб кожен з нас прийняв в повноті Бога? І от тому дуже важливо є зрозуміти, що ми не можемо не бути собою. Бо коли ми приймаємо тіло Ісуса Христа, кров Ісуса Христа, ми починаємо жити життям Ісуса Христа, життям Бога. Тому апостол Павло починає так робити таке певне порівняння. Дивіться, той, хто приносив Господу Богу жертву в Старому Завіті, був спільником цієї жертви. Він був з тим жертовником одним, цілим. Так і поганий через свою жертву ідолам виразно тепер називає цю жертву у 20-му вірші, що це є жертва ідолам, є жертва бісові, то додає до того, тому я не хочу, щоб ви були спільниками бісів. От розумієте, це так дуже важливо сьогодні пам'ятати, що ми в своєму житті могли мати так само такий цікавий досвід. Пам'ятаєте, як у Львові колись ходили крішнаїти? Вони ходили і по вулицях не раз роздавали якісь такі, пригощали якимись такими кульками. І казали, то нічого такого, ні? Ми вас пригощаємо, ми так то зробили, Хара Кришна, прошу, ні? І наші люди так одні брали, одні не брали. Я одного разу такого одного чоловіка запитався, а на що ви то берете? Тобто такого нічого не є. Вони дають, я беру на такі, вон дві цитки цікаві. А тепер пригадаємо собі слова апостола Павла, що ідолопоклонне пожертвуване ідолу є бісівським. Візьмете? Розумієте, тут немає такого моменту, то все одно. Ні-ні. Це момент, або ти приймаєш Бога, або біса. І Христос дуже гарно каже, немає середини, або ти зі мною, або ти проти мене. Розумієте? Нема такого моменту, ти зі мною, навіть тоді, коли ти є десь якимись ідолопоклонниками. Та ні. Ти або-або. І тому, якщо жертва приноситься ідолам, то тим самим бісам. А участь при цьому християнина є несумісною. Апостол Павло про це так каже виразно. Та? Неможливо, розумієш? То неможливо. І тому каже, що не гнівімо Бога. Бо то складається таке враження, що ми сильніші від Нього. У 22-му вірші він пише. Таке враження, що ми знаємо, що робити, ти, Боже, не знаєш. Ти кажеш, того не робити, та ми ліпше знаємо за тебе. Апостол Павло завершує цей розділ і говорить про дух свободи християнина. Він так гарно каже, усе дозволено, але не все корисне. Усе дозволено, але не все будує. Він каже так, ну, все дозволено, та? Той, хто бере постійну участь у трапезах ідолопоклонських, то крок за кроком, напевно, одержить прихильність до... Напевно, захоче бути далі ідолопоклонником, піде там. А це не корисно. Ані тобі, ані братові твоєму. Він далі в 25-му вірші каже так. Тут дуже вам цікаво запам'ятати 1 Коринтян, послання до Коринтян, 10 розділ, 25 вірш. Тоді, коли зустрінете на вулиці свідків Єгови. Ну, бо там апостол Павло пише, що? Їжте все, що продається на ринку. Та, що продається? А тепер, що продавалося в поганському світі? То, щоб далі собі дати відповідь на це запитання, то пригадаємо собі гадаринських біснуватих, який має безліч
бійців, які входять в свиней. А звідки ті свині, чого вони там робили? Ну, бо тих свиней вирощували не для жидів, а для римських воїнів, які їли свинину. Тепер у поганському Коринті що продавали на ринку? Свинину. Все продавали. Телятину, свинину. Могли продавати щось таке, чого би ми, направду, з вами навіть не їли. Ну, бо могло бути багато чого іншого. Ми би сказали, то взагалі бридке, їсти того не буду. Апостол Павло каже, їжте все, нема обмежень. Все можеш, розумієш? Нема обмежень. Він не написав, то їжте все, окрім свинини, бо я жит і кажу вам не їсти. Нема. А далі каже, що перед вами би не поставили, все їжте. Не питайте, то свинина? Дали тобі їж. Але каже, і тоді що? Він каже, не питайтеся навіть про це. Купуйте, прийшов на базар, подобалось тобі, взяв, пішов до хати, ідолопоклонне, не ідолопоклонне. Тебе то взагалі, як християнина, не має цікавити те, що я казав минулого разу. Помолишся, і Бог це переміне, і дідько не має влади. Але коли апостол Павло каже, але якщо тебе покличе хтось, і поставить це перед тобою, і скаже тобі, це ідолопоклонне, не їж. Не заради свого сумління, а заради його. А це цікаво. Бо підступні люди ніколи ніде не перевелися. І він каже, тому знаєш, якщо заради нього, бо він що зробить? Він тобі поставить добре м'ясо. Знаєш, ти любиш м'ясо. І то м'ясо так буде пахнути тобі. І він скаже, слухай, то таке м'ясо, ти такого ще ніколи не їв. М'яконьке, добре, так гарно приправлене. Але знаєш, є одна така, я знаю, що ти християнин, ідоло жертвенного не їж, а лодке добре. І якщо ти це зробиш, то цей чоловік ніколи не стане християнином. Чому? Бо якщо ти не дотримуєшся своїх переконань, то нащо йому ставати християнином, щоб дотримуватися твоїх переконань. Тому апостол Павло перше, що каже, на завершення скажу вам два приклади. Перше, не допитуйся. Ми колись розказували таку історію, що євреї в часі Другої світової війни тікали з Польщі. І майже все вдалося. І майже вдалося втікнути з-під німецької окупації. І вони зупинилися в одному, якійсь одній їдальні, щоб щось з'їсти. І замовили якусь страву. Напевно, не замовляли свинину. Може, якусь курку замовили. І коли подали цю страву, їхня бабця-офіціанта запиталася, чи це кошерне. І замість виїхати десь до вільного світу, де могли бути не переслідувані, поїхали в концтабір. Тому апостол Павло каже, не питайся. Менше знаєш, менше десь знаєш, не питайся, тобі цього треба. То тобі не зашкодить, як будеш молитися перед тим, та? Будеш то благословляти. Ну. Але не питайся того, щоб потім себе не докуряти. Кошерне, не кошерне, жертвенне, не жертвенне. Не питайся. Як скажуть тобі, не їж. Сам не питайся. І друге. Сьогоднішній світ, незважаючи на те, що він є світом, в якому, здається, керує не життя, але виживання, світ, в якому з кожної людини хочуть витиснути все до останнього її подиху, де сьогодні людина не має життя, а має лише рабські умови виживання, бо працює зранку до ночі і ще й додому дають роботу. В світі, в якому людина перестала жити і розуміти, що життя – це не робота, а робота – це лише середник до життя, але якщо робота стає твоїм життям –
то життя не маєш і взагалі не знаєш, що довкола тебе відбувається. Ти живеш роботою, а ти раб на галерах. Бо в тебе забирають не тільки твій щоденний день, але ще й тобі хочуть забрати твоє свято і твою неділю. І отак в одній фірмі, в якій набирали до IT-компанії нових працівників, оголосили про конкурс, що вони набирають людей, їм треба молодих людей, які розуміються в IT-технологіях, вони створюють новий офіс. Приїхали з-за кордону, черги величезні, бо, очевидно, великі зарплати. Всі приходили і, між іншим, розказували, які вони геніальні, як вони все вміють зробити. Їм казали, ну ви розумієте, якщо ви хочете в нас доробитися, ви будете працювати 24 години на добу і цілий місяць, у вас майже не буде вихідних. Чому ми компанія з-за кордону, розумієте, що навіть будуть такі моменти, що ви будете працювати вночі, бо в нас день. Дуже багато людей були готові на це підписатися. В них брали їхнє резюме, вони йшли додому, казали, що їх повідомлять. Прийшов хлопчина, який сказав, я хочу вас нанятись на роботу, але в мене є одна умова. Вони кажуть, хлопчина, ти ж щось не то. Умови ставимо ми. Він каже, добре, але в мене є одна умова. Ну, я можу їй сказати, а можу встати і піти. Ну, вони так переглянулись між собою. Він каже, то я йду. А їм стало цікаво. Добре, ходи сюди, розкажи, що в тебе за умова. Каже, в мене дуже проста умова. Я не буду розказувати, який я фахівець, бо якщо ви мене візьмете на роботу, то ви довідаєтеся, що я дуже добрий фахівець. Але в мене одна умова не по тому. Я навіть не ставлю вам умову, яка в мене має бути зарплата. В мене інша умова. Я в неділю і свята не працюю. Вони сказали йому, ти розумієш, тут вон сотня стоїть людей, з яких ми маємо вибрати когось. А ти нам умови ставиш? Та добре. Лише резюме, може, ми вам зателефонуємо. І цей чоловік каже, я був готовий, я знав, що то, в принципі, навіть нема що сподіватися. Минуло два тижні, йому зателефонували, сказали, ми вас чекаємо в нашій компанії. І він сказав, добре, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, в мене є умова. Так ми пам'ятаємо. Ми погоджуємося на ваші умови. Він тоді сказав, добре, а тепер мені скажіть, чому? Бо люди, які мають принципи життя, є гідні того, щоб в цьому світі гідно жити. Це те, що ми насправді мусимо зрозуміти. Якщо ми не зречемося гідності дітей Бога, то будемо мати гідне і добре життя. Якщо повернемося до усвідомлення, що ми рабство людське, а не Боже, ми перестанемо жити. Тому апостол Павло каже так, не будь спокусою ні для юдея, ні для поганина, ні для Божої церкви. Май свої принципи. Тобто ніколи не подавайте нікому приводу лихословити наше християнство. Чи ти безбожникам, які сьогодні кажуть, що вони такими є, чи ідолопоклонникам, які так само кажуть, що вони такими є. Але так само не даваємо згіршення один одному. Бо дивна справа, коли на Різдво і на Пасху всі привітаються християнським привітом, а відтак буде добрий день. Немов би християнство закінчується з останнім другим днем Різдва Христового. Це дуже важливо. Це дуже важливо не забувати, що навіть якщо нам хтось не відповість на наше християнське привітання, не журімся тим. Небо нам відповість. І це буде момент,
в якому не тільки ми це відчуємо, зрозуміємо, але це буде ще й один промінчик до святості в нашому царстві, яке Господь Бог для нас приготував. Тому спробуємо сьогодні десь так, між іншим, про це подумати. Яку оцінку можу поставити своєму християнству? Чого мені ще бракує, щоб з категорії Божого творіння стати Божою дитиною? Помолімося сьогодні за наших воїнів, за нашу перемогу. Помолімося сьогодні за наші родини, щоб ми одні для одних були за охотою до зростання, як каже апостол Павло, бігли вперед, здобуваючи перемогу, ту, яку Господь Бог насправді хоче нам як вінець вложити на наше життя і заради того, щоб ми як переможці отримали перше місце на перегонах, заохочуючи інших ставати християнами і долучатися до Божого люду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, спаси нас. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуде з вами назавжди. Амінь. Хай Господь Бог всім вам благословляє, ангел-хоронитель хай веде вас щасливо додому. Бог нехай дарує нам безпечний і успішний тиждень нашого християнського життя. Слава Ісусу Христу! Дякую. На наступний понеділок не забудьте 11 розділ. Зустрічаємося і маємо надію, що Господь Бог подарує нам цю ласку. З Богом! Слава Ісусу Христу!